просторі благодійного фонду «Мрія» у Хусті військовослужбовець Юрій Гудименко презентував свою книгу «Історії та війни». Збірка описує унікальну боротьбу за українську державність, рух опору та життєві спостереження автора про громадянські процеси в суспільстві. Це мої найкращі тексти, які я писав 2014 року. Рекордний серед них за переглядами розповідь «Тріскові війни» про ісландсько-британський конфлікт. Він набрав десь, якщо я не помиляюсь, близько 12 мільйонів переглядів свого часу. І продовжую набрати, просто вже не під моїм ім'ям, вже різні люди під ним підписуються, я вже звик. Видання, яке захисник України готував під час реабілітації після важкого бойового поранення, містить найкращі публіцистичні нариси з 2014 по 2023 роки. За словами чоловіка, гумор, яким пронизані його тексти, завжди стає у пригоді, допомагаючи впоратися зі складними життєвими ситуаціями. Поставити крапку в якомусь минулому житті – це насправді важливо. Тому що будь-яка творчість, будь-яка діяльність, коли ти місяцями лежиш в шпиталі, будь-яка діяльність системна, вона допомагає пережити цю всю історію. Тому що в якийсь момент, коли ти починаєш розуміти, що здається, права рука ніколи не повернеться, здається, що нормально ходити ти вже ніколи в житті не будеш, життя трошки здається більш похмурим, ніж здавалося до цього. А такі речі, вони допомагають з цим поборотися, тому що я після нашого лікування ще мене відправили до Сполучених Штатів Америки, і там я розмовляв з ветеранами, і ветерани місцеві кажуть, що це арт-практика, коли ти щось пишеш. До збірки увійшли найкращі розповіді про журналістське, громадянське та військове життя Юрія Гудименка. У своїй книзі чоловік намагався цікаво відтворити історію України та інших країн. Історія, вона ж неймовірна, вона дуже цікава. Якщо вміти її розповідати, якщо ти дійсно хочеш, щоб люди її запам'ятали, вона чудова. І нічого цікавішого. У нас по історії України, насправді, можна нетфліксівські серіали видавати просто щодня. Але ми знаємо там обмежену кількість подій, і ці події переважно трагічні, сумні. В кращому випадку це катастрофа, в гіршому випадку це геноцид. І воно прибиває саму нашу самосвідомість. Пан Юрій презентував свою книгу вже у багатьох містах України. Перша презентація відбулася ще в Києві, потім наступна презентація уже за межами Києва, відбулася Запоріжжя, Дніпро, після того ми побували і у Львові. Майже фактично всі області, де можна було провести, ми провели, але є ще частина міст, куди ми маємо поїхати, певно, вже після Нового року. І в кожному місці ми бачимо, що у людей є потреба. Є потреба поговорити про книгу. На заході було багато дружнього спілкування, музики та запитань від гостей. Тільки позитивні враження залишилися, настільки приємна публіка. Сьогодні були цікаві питання. Особисто приємно, що знайома з Юрієм, і вдалося його запросити на презентацію саме в Закарпатті. Анастасія вже розпочала читати книгу. Каже, що дуже цікаво послухати автора наживо та мати можливість поставити запитання, які хвилюють. Книга ще з передзамовлення, вона чекала свого часу, щоб отримати підпис особисто від Юрія. І емоції чудові насправді від цієї харизми пана Юрія і від його тез, які мені дуже близькі. І взагалі я просто вдячна за його роботу. Всі кошти, зібрані від продажу книги на презентації, будуть перераховані благодійній організації «Українська фундація «Мрія», який опікується родинами загиблих, зниклих безвісти і полонених військових.